Два автобуси з прикордонниками сьогодні заїхали на територію Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Ось і перші кроки хлопці на цій рідній землі після двох місяців служби на південному кордоні. Зараз даю дрова. Сьогодні вони згадують, служба була напруженою та важкою. Незважаючи на це, кожен розумів важливість місії. Підтримка, звісно, батьків треба і рідних. Так як вони, думаю, батьки дуже сильно переживали, і рідні, і дзвонили дуже часто, то мені це дуже сильно допомагало. І так як вони завжди давали настрой мені, там казали «держись», це все і морально дуже сильно допомагається. Коли ми приїхали туди, це, звичайно, відчуття патріотизму, відчуття якоїсь безпечності, тому що хочеться, щоб кордон був надійно захищений і робили все для того, щоб максимально захистити його, максимально пильно нести службу. Керівний склад, який разом із курсантами перебував на півдні, ситуацію на кордоні характеризує наступним чином. Очікували якісь провокаційних дій з огляду на те, що там були 9 травня, було свято і потім річниця початку Великої Вітчизняної війни, також якісь там були певні асоціації, тому відповідно в посиленому режимі ми відпрацьовували весь цей термін нашого перебування. Таких явних провокацій не було, але стосовно питань перетину спеціального кордону вони були і ми відповідно вживали заходів щодо адекватної реакції на ці дії. Але щоб там не було, командир групи Дмитро Коцюба роботу своїх підлеглих оцінює на відмінно. Завдання виконувались професійно. Питання щодо невдоволень, там, я не знаю, як сказати, в нас не було ніяких проблем. Якщо там в академії може десь бути порушення дисципліни, десь хтось запізнився, десь хтось там якимось чином там правильно поводиться на заняттях. Питання дисципліни, питання стійкості, питання мужності не стояло. Як підсумок, за час перебування наших прикордонників на півдні 6-ю мотоманевреною групою було затримано понад 40 нелегалів, які незаконно намагалися перейти кордон. Біля десятка осіб, які покинули самовільне місця позбавлення волі в Донецькій області і проривались на територію, тимчасово окуповану територію України, Крим. Значить, за зворотнього боку, з кримської території, ми затримували осіб без громадянства або громадян Російської Федерації, які мали наміри прийняти участь в подіях, які зараз розвиваються у нас на сході країни. Пишається своїми вихованцями і ректор академії. Пишаюся ними як керівник цього підрозділу, тобто Національної академії. Вони є патріотами. Вони на сьогоднішній день вже сформованими офіцерами, яким можна довіряти любу ділянку кордону. Хочу подякувати батькам наших курсантів, дружинам наших офіцерів, їхнім дітям за те, що от була відчутна душевна, сердечна підтримка. Це не остання гаряча поїздка, стверджує Валерій Райко. 80% нашого персоналу, маю на увазі курсантів, побували як на східному кордоні, це четвертий курс, який от випустився, він був на східному кордоні, безпосередньо приймав там участь в східному кордоні, так і Азово-Чорноморський кордон, це другий, третій курс, практично повністю всі пройшли. Окрім схвальних відгуків, по приїзду двом командирам мотоманевреної групи вручили почесні нагороди, а самих курсантів на декілька діб відпустили додому, аби ті побачились із батьками. Тетяна Збарш, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.